Хатинки одружень під Одеською облдержадміністрацією більше не буде. Її планують назавжди перенести до Кодимського району за 300 кілометрів від Одеси. Фактично 4 роки хатинка не виконує свої прямі функції, немає обслуговувача та, на думку посадовців, взагалі не вписується в місцеву інфраструктуру. У Кодимі ж хатинку хочуть передати традиційному екоетнофестивалю. Не має стояти будівля безпосередньо зачинена і просто розпадатись. А по-друге, ми хочемо зробити великий проєкт благоустрою всього парку, який знаходиться навколо обласної державної адміністрації, встановити нарешті скульптуру або пам'ятник героям Небесної Сотні. І в єдиній концепції це зробити. Це, безумовно, буде такий урбаністичний стиль. І ця хатинка безпосередньо, вона входить в дисонанс з тими проектами, які існують. Будівельники вже переглядали цю будівлю, і в них є думки, яким чином, зберігаючи цей безпосередньо малу архітектурну форму, його можна зручно перевести. Ну, це питання вже технічного характеру для фахівців. Я переконаний, що це буде або приволікати кошти безпосередньо село, або будуть визначати, як це зробити з бюджетних коштів.